Вельмишановний пане президенте Стортингу, вельмишановна пані міністр закордонних справ, я дуже радий вітати вас в Києві в цей складний час, але я знаю, що ваш візит є таким загальним проявом підтримки і солідарності з українським народом. Dear Mr. Speaker of the Storting, dear Foreign Minister, I'm very happy to welcome you in Kiev, and I know that your visit is an expression of solidarity. Також я хочу подякувати вам за організований виступ президента Володимира Зеленського в Стортингу Норвегії, тому що це також був приклад взаємної підтримки між нашими народами і нашими державами. And I also thank you very much for organizing the speech by your president before the members of the Storting, and that was also an expression of support to this country. Ми вже з вами спілкуємося після того, як ви відвідали Бучу і Ірпінь, і я думаю, що ті враження і ті емоції, які привезли ви, ще більше переконали вас в нелюдяності тої агресії, тої війни, яку веде Російська Федерація, а також в героїчному спротиві українського народу. You have already visited Bucha and Irpin, and I think that the emotions and the impressions that you have brought have convinced you in the inhumanity of the war that the Russian Federation is waging against us, and also the impression of the heroic struggle that Ukraine is putting up against the Russian aggression. Тому я ще раз хочу подякувати і Стортингу, і уряду Норвегії за те, що ви демонструєте потужну підтримку для українців. Again, I would like to thank both the Storting and the government of Norway for demonstrating such a strong support for Ukraine and Ukrainians. Але деякі напрямки в цей період для нас продовжують залишатися визначальними, і один з них – це оборонна підтримка України. But there are some priorities that we have, and one of them is the military support for Ukraine's defense. Я знаю, що всі партії Норвегії, близько 80% норвежців виступають за підтримку України у цій боротьбі, і я знаю, що є високий рівень готовності передання Україні новітнього озброєння для того, щоб перемога настала якомога швидше. I know that all the political parties in Norway and 80% of population are in favor of supporting Ukraine, and I know that there are also some work as regards the transfer of the most advanced military equipment to Ukraine. І визначальними напрямками для нас, безперечно, є це все питання пов'язане з протикорабельним озброєнням, а також з протиповітряним озброєнням. And the most important heavy armaments that we need now are anti-ship and air defense missiles. Також, якщо дозволите, я хотів би звернутися до вас з проханням про підтримку в енергетичній сфері, тому що ви бачите, що атака Російської Федерації, вона якраз переважно здійснюється на енергетичну безпеку України. And also I would like to ask you to pay more attention to the energy field, because the attack of the Russian Federation is very much focused and concentrated on the energy sector. Я знаю, що ви вже, мабуть, говорили про це з прем'єр-міністром, але ми дуже зацікавлені в співпраці з Норвегією, з вашою компанією Еквінор, для того, щоб отримати максимальну кількість необхідного газу для наступного опалювального сезону в Україні. Maybe this is also a subject of your discussion with the Prime Minister, but Ukraine is very interested in receiving additional quantities of natural gas from your Equinor company. Також визначальними і дуже важливими для нас є продовження гуманітарної підтримки. Я хочу подякувати за те, що десятки тисяч українців знайшли свій прихисток в Норвегії, вони почувають себе як вдома. Але ми хочемо зробити все для того, щоб вони мали можливість повернутися додому. And I also would like to ask you for continued humanitarian assistance to Ukraine. And in this regard, a special thanks for giving shelter, temporary shelter, to dozens of thousands of Ukrainians who are finding themselves now there. But we also, of course, want them to come back home one day. Також я дуже хочу
подякувати вам за ту фінансову допомогу, яку ми вже отримали. І ви бачите, що Україна ще потребуватиме до такої підтримки, тому теж прошу за можливості розглянути і ці питання щодо підтримки України в фінансовому секторі. We are also very thankful for you too for providing financial assistance, but we are aware of the fact that we'll need more of that assistance and will very much appreciate your continued support in this regard. Також ви бачите, що сьогодні Україна стикнулася з великою кількістю людей, які отримали поранення, і тому досвід і допомога Норвегії в частині саме психологічної і фізіологічної реабілітації для цієї категорії осіб для нас також є надзвичайно важливим. And today we are faced with a situation when a lot of people in this country have been injured or wounded as a result of military hostilities, and that is why. So they are in need of psychological and physiological recovery and rehabilitation. So we also very much appreciate your country's assistance in this respect. Також ми зараз звертаємося до усіх від наших друзів, що ми маємо зрозуміти одну річ. Ми не можемо зупинити війну, яку ми фінансуємо. І тому, спілкуючись з нашими європейськими колегами, я особливо загострюю питання про зупинення усіх торгівельно-економічних відносин з Російською Федерацією, оскільки в кожному доларі, в кожній гривні, в кожному рублі, який передається в Російську Федерацію, а закладна частина кулі, яка пронизує серце українського патріота. And also another matter, the matter which we address to all of our friends. So we have to understand that we cannot stop the war which we ourselves finance. And in this regard, it's very important to have the stoppage of all trade and economic relations with the Russian Federation. We should understand that each dollar, each ruble or each hryvnia which goes there from us is paying for the bullets which fly into the hearts of Ukrainian soldiers. Також ми, українці, знаємо це, мабуть, краще за інших, що таке жахлива російська пропаганда і дезінформація. Тому теж просимо вас звернути на це увагу, тому що, як виявилось, інформація інколи вбиває не гірше, ніж безпосередня зброя. І тому я просив би теж допомогти нам в тому, щоб ми по всьому світу припинили поширення брехні і дезінформації з боку Російської Федерації на телебаченні, в інтернеті і в інших засобах поширення. And also it is very important to stop the Russian propaganda machine and its disinformation mechanism, because we must understand that information also kills. Sometimes it's killed even more effectively than weapons. And that is why we should stop the Russian propaganda machine, which is operating worldwide on TV, in the internet, and in the mass media. Після того, як ви відвідали Бучу і Ірпінь, ви, мабуть, усвідомлюєте той розмір відбудови України, який треба буде здійснити всім. After you've visited the cities of Bucha and Irpin, you might be aware the volume of reconstruction work which will have to be done in this country. І тому я також хочу звернутися до вас з проханням. Я знаю, можливо, це не є в традиціях вашої країни, але це дуже потужний символічний вияв для суспільства, коли кожна країна візьме якийсь регіон України для відбудови. And also in this regard, I would like to ask you to think about one aspect. Maybe it's not quite traditional for your country, but now we are trying to engage different countries for different specific regions of Ukraine. And if your country could consider some specific regions of Ukraine after the war is over to help that specific region to reconstruct. Дуже важливо тут усвідомлювати той факт, що Україна сьогодні бореться за принципи демократії і свободи у всьому світі. І так як весь світ сьогодні об'єднався навколо України, навколо її боротьби, я дуже переконаний, що дуже символічно, коли весь світ
об'єднається навколо відбудови України. And we should be aware of the fact that today is really Ukraine is fighting for the principles and for freedom of the whole world. And now the world has united in an unprecedented way to help Ukraine. And maybe it would be also very good if the world does the same in the matter of Ukraine's reconstruction. Також для нас дуже важливим таким фактором є, щоб те, що зробила Російська Федерація в Україні, отримало своє юридичне покарання. І саме тому ми ведемо юридичну боротьбу на всіх напрямках. І в парламенті ми прийняли постанову, якою визнали дії Російської Федерації геноцидом українського народу. And also it is very important that the acts that the Russian Federation is committing here should be given proper legal assessment and punishment. And we are now waging legal battles wherever we can, and also this Parliament has already adopted a special resolution concerning the recognition of Russian actions in Ukraine as genocide of the Ukrainian people. І я от хочу сказати, що оцей вияв геноциду сьогодні, він не випадковий, тому що рівно 90 років тому сталінський режим вчинив те саме щодо населення України, вчинивши на території України Голодомор. And this manifestation of genocide against us from Russia is not accidental. Exactly 90 years ago, the Stalin regime did the same here in Ukraine by arranging artificial famine, Holodomor. І тому, шановний пане президенте, якщо дозволите, я хочу звернутися до вас про особисту допомогу і підтримку в тому, щоб як той акт, який відбувся 90 років тому, так і те, що відбувається сьогодні в Україні, Стортинг Норвегії визнав як геноцидом українського народу. And that is why, Mr. President, I would like to ask for your personal support in helping to adopt by the Storting of Norway both the act which happened 90 years ago and also the actions which are committed by the Russian Federation today as genocide of the Ukrainian people. Тому, шановний пане президенте, шановна пані міністр, ще раз хочу подякувати, тому що ваше перебування сьогодні тут – це не просто вияв вашої особистої сміливості. Це великий сигнал солідарності всього норвезького народу разом з українцями. Я за це дуже дякую і дуже це ціную. So again, Mr. President, Madam Minister, so your presence here is not just a manifestation of your... Chairman Stefanchuk, you are a good friend, and thank you for the close Parliament, Stортингу, and your Parliament, Verkhovної Ради, close for us. And we are here, and coming on this day, the 8th of May, and to push up, that makes a deep impression. This should not happen in Europe in 2022. And the message from me, and of course, I come as the President of the Norwegian people. We stand with the Ukrainian people in your fight.